Якою сміливою повинна бути людина, щоб взяти на себе відповідальність і заснувати клуб директорів цілого міста, та ще й самому стати його директором? Мені дуже подобається бути человеком, который развивает таланты окружающих. Я могу дать совет. То есть вы маяк, который рулит волны, да, как на волнорезе? Который противодействует благодаря своему месту расположения, крепкому фундаменту. У неделю на телеканале «Миколаїв» дивіться выпуск программы «Просто люди» с Валентином Бєльським, до порад якого прислухається навіть мер.